Шведське місто Гетеборг важко назвати дуже сонячним, проте саме там придумали систему SolROS. Її розробники пропонують зловити сонячне світло, а потім направити його по кабелю у потрібні приміщення. Якщо кабель зроблений зі скловолокна, дальність передачі світла перевалює за 100 метрів, так що система цілком актуальна і для приватних будинків, і для торгових центрів. У сонячні дні SolROS забезпечує близько 10 тисяч люмен, що замінює приблизно 8 100-ваттних лампочок. Орієнтовна вартість системи SolROS на 4 світильника становить $2850. Здається, що дорого? Просто згадайте, скільки разів підіймалися ціни на електроенергію. За останній рік ціни на природний газ виросли на 115%, пишуть розробники SunBank Solar. Тому ось такий водонагрівач – порятунок для бюджету та плюсик в екологічну карму. Покупців запевняють, що SunBank Solar у 6 разів ефективніший, ніж аналоги із сонячними панелями. В ньому використовуються скляні вакуумні трубки із селективним покриттям. При цьому SunBank Solar, як і нагрівачі із сонячними панелями, потрапляє під різноманітні податкові пільги. Водонагрівач на 300 літрів обійдеться в $4000. Як щорічно економити близько $250, просто приймаючи душ? Вам дадуть відповідь розробники системи EcoDrain. Вона монтується на зливній трубі та ловить близько 45% тепла, що втікає у злив гарячої води. Зібране тепло використовується для нагріву води, що надходить, наприклад, у бойлер. У результаті власники квартири чи будинку економлять на нагріванні води. Звучить досить просто, однак система EcoDrain вже запатентована, а купити її реально приблизно за пару років. До того ж, система спроєктована для максимально легкого монтажу. Наприклад, поставити EcoDrain можна і вертикально, і горизонтально. А якщо ви вже дістали гаманець, то не поспішайте. Офіційний сайт повідомляє, що продажі системи відновляться лише у квітні наступного року. За даними ЮНІСЕФ, близько 2 мільярдів 200 мільйонів осіб не мають доступу до питної води. На тлі цієї цифри розробки на зразок Source виглядають справжнім порятунком. Це повністю автономні панелі, що виробляють воду прямо із повітря. Для цього повітря всмоктується вбудованими в панелі вентиляторами та проходить через спеціальний матеріал. Він вловлює водяну пару і стає вологим. Отримана рідина витягується, очищується та мінералізується. Живлення Source отримує від вбудованих сонячних батарей. Розробники заявляють, що за допомогою такої системи реально забезпечувати водою цілі населені пункти. Адже всього одна панель виробляє близько 50 літрів води щодня. Ціна однієї панелі – $2000. Розробники Solar Carport впевнені, їхні клієнти не просто купують навіси, а інвестують. Справа в тому, що в Solar Carport вбудовані сонячні панелі, так що кожен квадратний метр навісу генерує потужність до 200 Вт. Таким чином, навіс на 2 машини забезпечить приблизно 5000 кВт-годин на рік. Цього достатньо, щоб проїхати на електромобілі 25 тисяч кілометрів. Зрозуміло, навіс чудово працює і по прямому призначенню. Розробники гарантують захист від сонця, дощу, снігу і навіть граду, а надлишки енергії власникам пропонують продавати усім охочим. Якщо вірити статистиці, 16% співробітників компаній по всьому світу вже перейшли на постійну віддалену роботу. Настільки численній аудиторії, напевно, сподобається джерело живлення Blip One, хоча б тому, що його ємність складає 2,2 кВт-годин, тобто повністю заряджений Blip One здатний близько 2 діб живити холодильник. Так що навіть при вимкненні електрики власники безперебійника зможуть без проблем продовжити роботу. До того ж, у джерела живлення є цікава фішка. Якщо вартість електроенергії змінюється в залежності від часу доби, Blip One буде заряджатися, коли енергія дешевша, і живити підключені гаджети, коли енергія дорожча. Тому власники Blip One ще й можуть заощадити на оплаті рахунків. Придбати пристрій пропонують за $800.
А ось так виглядає нова філософія дизайну вітрогенераторів. Завдяки їй розробники зробили ідеальний вітрогенератор для скатних дахів. Він може здатися маленьким та слабким, однак у порівнянні із деякими конкурентами він в 9 разів ефективніший. Зокрема, 5 модулів вітрогенератора моделі RP1 забезпечують до 2,7 кВт потужності. Довжина такої зв'язки становить 6,5 метрів, що дозволяє без проблем встановити генератори на дах навіть невеликого будинку. А для виходу RB1 на повну потужність потрібен вітер від 11 метрів в секунду. Засмучує лише одне – ціни розробники надсилають тільки по запиту. Очевидне рішення для тих, хто не може чи не хоче встановлювати сонячні панелі на даху. Зустрічайте Solar Caps – розумні сонячні жалюзі. Вони генерують до 150 Вт з кожного квадратного метра вікна, і цього цілком достатньо для живлення 30 світлодіодних лампочок. Більше того, у деяких випадках встановлення Solar Caps допоможе скоротити оплати за електрику на 70%. Додатковий бонус, який дають ці жалюзі – зниження витрат на кондиціювання. А керувати Solar Caps можна голосом зі смартфона або через системи на кшталт Google Home. Ціна за жалюзі, що закривають біля 1 квадратного метра – $180. Ось такі термоелектричні генератори пропонують власникам дров'яних та газових печей, кухонних плит та тому подібного. Вони працюють завдяки ефекту Зеї-Бека. Одним словом, теплова енергія від згоряння палива перетворюється на електроенергію. Типова модель генератора для дров'яних печей забезпечує потужність у 100 Вт та досить легко монтується завдяки компактності та вазі в 4 кг. До речі, про компактність. Як вам термоелектричний генератор, який поміщається в кишеню куртки і працює навіть від тепла рук? Якщо незручно, вбудований магніт дозволяє закріпити генератор, наприклад, під капотом авто. Отримана енергія зберігається в акумуляторі, а розумна начинка генератора регулює вихідну напругу в діапазоні до 1,2 вольт. Продовжує випуск одна із найдешевших у світі систем геотермального обігріву та охолодження. Простіше кажучи, для підвищення або зниження температури в приміщеннях використовується енергія землі. Конструкція системи дуже проста. Вона складається із насоса і труб, по яким циркулює теплоносій. Завдяки цьому система не тільки проста в монтажі, але й неймовірно ефективна. Наприклад, у порівнянні із газовим опаленням геотермальне заощадить власнику близько $1000 у рік. Плюс таке опалення не генерує полум'я, диму та небезпечних речовин типу діоксиду азоту. Вартість системи рахується індивідуально для кожного клієнта. Орієнтовна ціна складає $20 000. Знаєте, яку екологічну проблему сучасних міст в ООН назвали однією із ключових? Підвищення рівня шуму. В Європі, наприклад, шум стає причиною близько 50 тисяч нових випадків ішемічної хвороби серця щорічно, тому розробки, що дозволяють зробити місто тихішим, вкрай важливі. В їх числі ось такі кожухи під назвою DICE. Якщо поставити їх на теплові насоси або кондиціонери, рівень шуму знизиться на 9-15 дБ. Такі кожухи пригнічують неприємні гудіння та звуки, а ще установка DICE – відмінний спосіб захистити кондиціонер від вандалів чи негоди. Придбати кожух можна за $3000. Одні бачать у побутових відходах лише проблеми, а інші – спосіб заробити. Чому б, наприклад, не отримувати із відходів щось корисне? Систему для цього саме пропонує ізраїльська команда Home Biogas. Вона являє собою надувну ємність, в яку потрібно завантажувати відходи. На виході виходить газ та рідке добриво. При цьому система не приваблює комах і не створює неприємних запахів. У базову модель від Home Biogas можна завантажувати до 6 літрів відходів щодня. Отриманого газу вистачить на 2 години готування на день, та й десятки літрів добрива на місяць зайвими не будуть. Просять за таку модель $975.
Ще цікавіше поступили розробники фільтраційних систем Рейні. Вони пропонують економити на воді, використовуючи дощ. Виявляється, якщо збирати і фільтрувати дощову воду, можна закрити приблизно 32% потреб типового домогосподарства у воді, а при середньорічному рівні опадів у районі 800 мм з даху площею 250 квадратних метрів реально отримати 2 мільйони літрів води. Серед переваг такого підходу – зменшення навантаження на свердловини та обладнання, яке качає з них воду, а очищення через Рейні настільки якісне, що фільтровану воду можна спокійно пити. Не дивно, що систему Рейні постачають у 21 країну світу. Заглянемо в гості до майстрів із новозеландської компанії Eco Innovation. Саме вони виробляють компактні гідротурбіни Power Spout. Принцип роботи досить простий. Потік води йде через колектор на лопаті турбіни та звертає вал з ротором генератора і виходить електрика. У виробництві активно використовуються перероблені матеріали. Деякі гідротурбіни Power Spout складаються з них на 68%. Конструкція у них модульна та досить проста, тому в Eco Innovation продають і комплекти для самостійного складання, а робоча напруга моделі Pelton 100C складає 56 вольт. Придбати цю модель у зібраному вигляді можна за $2200. Завершує випуск найінноваційніший велотренажер цього року. Так, рік ще не закінчився, а конкурентів у інженерного шедевра під назвою Region вже немає, адже катання на ньому, крім задоволення та тренування, дає ще й електрику. Крутіть педалі у звичному ритмі та заповнюйте вбудований у Region Powerbank на 98 Вт-годин. Завдяки двостороннім педалям кататися можна і у звичайному взутті, і в контактних туфлях. Передачі перемикаються ручкою або цифровою системою. А ще всередині Region прихований ваш персональний тренер на алгоритмах штучного інтелекту. Оскільки Powerbank знімається, його легко взяти з собою в офіс та врятувати робочий день не тільки собі, але й колегам, тому що підключити до Powerbank можна відразу 5 пристроїв. Ціна Region $2500.